Розділ дванадцятий Дон Педро Сангре Обмінявшись традиційними вітаннями, Кольягас і Енкарнасьйон лягли в дрейф за чверть милі один від одного. Легенько погойдуючись на хвилях, шлюпка з шістьма веслярами іспанцями перетинала щедро залиту сонцем смугу води. Між цими двома кораблями. Капітан Блад та дон Естебан де Спіноса влаштувалися на кормі. На дні шлюпки стояли дві скрині з грішми. Золото в усі часи розцінювалося як найкращий вияв доброї волі, а блад твердо поклав собі за принцип в усьому завойовувати прихильність. Правда, його товариші вважали, що він перебрав через край. Взявши аж 50 тисяч песо, але капітан домігся свого. Крім того, блад захопив із собою адресований одному іспанському гранду великий пакунок з численними печатками та гербоми з Ще один речовий доказ наспіх, сфабрикований у каюті Сінкольягас. Уже дорогою, блад закінчував інструктувати свого молодого супутника. Доне Стебан запитав з болем в голосі А якщо вас викриють. Це накликало б нещастя на всіх. Я радив твоєму батькові молитися за наш успіх. А від тебе, юначе, сподіваюся, практичної допомоги, відповів Блад. Я зроблю все, що зможу, бог свідок, усе зроблю, палко запевнив хлопець. Блад стримано кивнув головою. І обидва вони не сказали більше ні слова, аж поки шлюбка торкнулася обшивки велетенського корабля. У супроводі капітана Блада Дон Стебан піднявся по трапу. На шкафуті їх зустрічав сам адмірал, красивий, самовдоволений чоловік, ставний, гордовитий, дуже схожий на Дона Дієго, але трохи старший і сивіший. Поряд з ним. Стояли чотири офіцери і монах в чорно-білій сутані домініканського ордену. Дон Мігель радо пригорнув свого небожа, нарішучість і розгубленість якого він вважав за вияв приємної схвильованості, і повернувся, щоб привітати супутника дона Естебана. Пітер блад галантно вклонився. Він був абсолютно спокійний, принаймні зовні. Я Дон Педро Сангре, відрекомендувався він, переклавши буквально своє прізвище, безталанний кабальєро з Леона, нещодавно вирваний з неволі доблесним батьком дона Естебана. І в кількох словах він змалював вигадані обставини, як його було захоплено в полон тими проклятими яретиками, що володіють островом Барбадосом, і як було звільнено. Подякуємо Господові. Сказав монах, вислухавши розповідь. Нині і прісно, і во віки віків, опустивши очі, відповів Блад, згадавши, що він католик. Адмірал та супроводжуючи його офіцери, співчутливо вислухали Блада і сердечно привітали його. Після цього дійшла черга і до неминучого запитання А де ж мій брат? Чому він сам не прибув привітати мене? На це відповів молодий спіноса. Батькові дуже прикро, що йому довелося відмовитися від честі та втіхи бачити вас. На жаль, дядечку він трохи занедужав. Нічого серйозного, тільки й того, що він мусить залишатися в каюті. Невелика лихоманка, результат легкого поранення під час недавнього нападу на Барбадос, коли було щасливо визволено і цього кабальєру. Зажди, племіннику, завжди, з удаваною суворістю запротестував дон Мігель. Адже мені не належить знати про такі речі. Я маю честь представляти в тутешніх морях його католицьку величність короля Іспанії, а він перебуває в мирі з королем Англії. Ти вже й так. Наговорив мені зайвого, я постараюсь забути це, про що попрошу і вас, панове, додав він, звертаючись до офіцерів. При цьому дон Мігель підморгнув капітанові бладу, в очах якого спалахнув веселий вогник. Що ж, якщо Дон Дієго не може прибути до мене, то я сам поїду до нього. Де й подівся веселий вогник в очах капітана блада? А Дон Естебан так зблід, що його обличчя стало схоже на білу маску. Проте блад скоро опанував себе і заговорив тихим, конфіденціальним тоном, у якому чудово поєднувалися шанобливість, зворушеність і глузування. З вашого дозволу, Дон Мігель, насмілюсь зауважити, що саме цього вам не треба робити. Вам не слід зустрічатися з Доном Дієго. Поки не загояться його рани, таке його бажання і така справжня причина його відсутності на борту цього корабля. Правду кажучи, його рани не такі вже й серйозні, щоб заважати йому приїхати, Дон Дієго вважає, що він поставив би вас у дуже незручне становище, якби особисто доповів вам про те, що сталося. Як ви зволили сказати, ваше превосходительство між його католицькою величністю та королем Англії зараз мир? А ваш брат Дон Дієго блад зупинився на мить. Думаю, що мені немає потреби говорити вам про це. Те, що ви почули від нас про якийсь напад, це всього-навсього чутка. Ваше превосходительство розуміється. Його превосходительство насупився. Розумію, але не все, сказав він замислено. На якусь мить капітан блад розгубився, невже його персона викликає якийсь сумнів у цього іспанця, адже й одяг, і мова його бездоганно іспанські, та хіба не стоїть поряд нього донестебан? Ладен підтвердити кожне його слово. І перш ніж. Адмірал встиг щось сказати, він знову заговорив. У шлюпці внизу стоять дві скрині з п'ятдесятьма тисячами песо, що призначаються для вашого превосходительства. Його превосходительство на радощах аж підскочив, раптове збудження охопило і його офіцерів. Це викуп, сплачений дону Дієго губернатором. Ні слова більше ради Бога. стурбовано вигукнув адмірал. Мій брат хоче, щоб я перевіз ці гроші для нього в Іспанію? Гаразд, це сімейна справа, і стосується вона лише мого брата і мене. Що ж, це можна буде зробити, але я не повинен знати. Він затнувся і вирішив закраще запросити гостей до столу. Панове. Поки підніматимуть на борт ці скрині, прошу вас до мене в каюту на склянку у Малаги. Розпорядившись підняти скрині на палубу, адмірал пішов до своєї каюти, обставленої з королівською розкішшю. Слідом за ним рушили запрошені гості чотири офіцери та монах. Коли всі посідали за стіл, слуга налив їм коришневого вина і вийшов. Дон Мігель погладив свою гостру посивілу борідку і, усміхаючись, сказав: Пресвята діво, який забачливий розум у мого брата! Коли б мене не попередили, я міг би зробити велику помилку, поїхати на його корабель в такий час. Я побачив би речі, які мені іспанському адміралові було б важко не помітити. І стебан. І блад квапливо погодилися з ним. Потім блад, піднявши склянку, випив за славу Іспанії і за погибель біснуватого Якова, що узурпував англійський трон. Принаймні остання частина його тосту була висловлена цілком щиро. Адмірал засміявся сеньоре, сеньоре. Немає тут мого брата, щоб стримувати вас від необачних вчинків. Ви повинні пам'ятати, що його католицька величність і король Англії добрі друзі. Такий тост не дозволено виголошувати в цій каюті. Але оскільки його вже виголосили і до того виголосила людина, яка має всі підстави ненавидіти англійських собак, то ми підтримаємо, хоч і. Неофіційно. Всі зареготали і випили за якнайшвидшу погибель короля Якова цілком неофіційно. Саме ця остання обставина надавала всьому особливої пікантності, потім до настебан, турбуючись про долю батька і пам'ятаючи, що чим довше він буде затримуватися тут. Тим більше затягнуться страждання до Надієго, рвучко підвівся і заявив, що їм час повертатися. Мій батько поспішає в Санто Домінго, пояснив він. Він просив мене не затримуватися довше, ніж буде потрібно для того, щоб обняти вас, дорогий дядечку, тому, з вашого дозволу, я мушу йти. Зваживши на всі обставини, дядько не заперечував проти цього. Коли вони підійшли до трапу, Блад стривожено глянув на матросів, які, перехилившись через борт, ліниво розмовляли з веслярами їхньої шлюпки там внизу. Однак поведінка цих останніх свідчила, що для хвилювання не було підстав. У веслярів вистачило здорового глузду не говорити зайвого. Адмірал попрощався з гостями, за стебаном тепло, як і годиться. З Бладом церемонно. Шкода, що прощаємося так скоро, Дон Педро. Мені б хотілося, щоб ви ще побували на інкарнаціон. Їй Богу, мені не щастить, чемно зауважив капітан Блад, але сподіваюсь, ми ще зустрінемось. Ви виявляєте мені честь, на яку я не заслуговую. Стримано сказав блад. Гості спустилися в шлюпку, і гребці зразу ж узялися за весла. Адмірал ще довго махав їм рукою з гакаборту. Потім вони почули свисток боцмана, що скликав людей на свої місця, і, не допливши ще до сін кольягас, побачили, що Енкарнасьйон уже йшов під усіма вітрилами. Спустивши на знак привітання свій прапор, флагман відсалютував їм гарматним залпом. Хтось на борту Сінкольягас, як потім виявилося, це був Хакторп, додумався відповісти тим же. Комедія скінчилась, проте залишався епілог, який надав іронічно лиховісного присмаку усьому спектаклю. Як тільки вони ступили на борт на назустріч їм поспішив Хакторп. Блад звернув увагу на якийсь застиглий, майже зляканий вираз його обличчя. Бачу, що тобі вже все відомо, сказав спокійно Блад. В очах хакторпа завмерло питання, проте він відкинув припущення, яке було б промайнуло в його голові. Дон Дієго. Почав він, але зупинився і якось дивно глянув на блада. Доне Стебан перехопив цей погляд і, сполотнівши, кинувся вперед. Ви порушили слово, собаки. Що ви заподіяли батькові? закричав він, і шестеро іспанців позад нього зняли страшенний гвалт. Ми не порушували слова, в цьому не було потреби, твердо сказав Хакторп, і це трохи заспокоїло іспанців. Дон Дієго помер ще до того, як ви досягли енкарнасьйон». Пітер Блад мовчав. Помер. заридав Естебан. Ти хочеш сказати, що ви вбили його? Від чого він помер? Хактор пильно подивився на хлопця. Наскільки я можу судити, сказав він. Дон Дієго помер з переляку. У відповідь на ті слова Естебан навідліг, ударив Хактор по в лице. І той відповів би, коли б блад не став між ними, а його люди не схопили молодого іспанця. Годі, сказав Блад. Ти сам призвів хлопця до цього, образивши його батька. То в мене й на думці не було ображати, виправдовувався Хакторп, потираючи щуку. Дон Дієго справді помер. Підіть, подивіться. Я бачив. Сказав Блад, я бачив він помер ще до того, як ми вирушили і вже мертвим висів на мотузках, коли я говорив до нього перед від'їздом. Що ви кажете? закричав Естебан. Блад сумно подивився на хлопця, і на обличчі його майнула невесела посмішка. Ти шкодуєш. Що не знав про це раніше, так і не втерпів він. Якусь мить Донець Стебан підозріло дивився на нього широкими відкритими очима. Я не вірю вам, сказав він нарешті, доведеться повірити. Я лікар, і знаю, коли переді мною труп. Знову запала мовчанка. Хлопець почав усвідомлювати весь трагізм становища. Якби я це знав, сказав він. То в цю мить ти вже тліпався б на нокреї Енкарнесьйон. Знаю, сказав Блад. Отож я й думаю зараз про те, яку користь може мати людина, котра знає те, чого не знають інші. Але ти ще висітимеш там, лютував хлопець. Капітан Блад знизав плечима. І, круто повернувшись, відійшов. Він не залишив без уваги тих слів, як не залишили їх, і Хактурб та всі інші, хто чув. Про це свідчила нарада, яку вони влаштували того вечора. Нараду було скликано для вирішення долі іспанських полонених. Зважаючи на те, що до Кюрасау у них не вистачить ні води, ні провізії. А піт, навряд чи здатний зараз приступити до своїх штурманських обов'язків, було вирішено йти на схід від Гаїті, а потім, понад його північним узбережжям, до Тортуги, в ту піратську бухту, де принаймні можна було не боятися полону. Залишалось домовитися, чи варт їм вести з собою іспанців, чи посадити їх в шлюпку і дати їм можливість самим. Добратися до берега Гаїті, що лежить миль за десять звідси. На останньому варіанті наполягав сам блад. Нічого іншого не залишається, переконував він. На тортузі з них живцем поздирають шкіру. Ці свині заслуговують і на більше, пробурчав Волверстон. Не забувай, Пітере, погрози хлопця, встряв Хактор. Якщо він втече. Розповість усе своєму дядькові адміралу, то можливість здійснити ці погрози стане значно більшою. Слід віддати належне Пітеру бладу. На нього не вплинув цей аргумент. Можливо, це й дрібниця, але в розповіді, де багато чого свідчить проти нього, я не дозволю собі проминути обставину, яка говорить на його користь. Адже це доводить, що приписуваний йому цинізм. Має під собою підстави, і виник він внаслідок заподіяного йому зла, а не від природженої жорстокості. Чхати мені на його погрози. А даремно, сказав Волверстон, розумніше було б повісити його разом з іншими. Розумніше, але негуманно, зауважив Блад. Людині властиво помилятись, хоч, можливо. Милосердя і є винятком з помилок. То будьмо ж винятком. Я не можу погодитися на таке обдумане вбивство. На світанку дайте іспанцям шлюбку, шлюпку, барило води та торбу сухарів, і хай забираються під три чорти. Таким було останнє слово Пітера Блада, і його товариші скорились. На той час він уже здобув серед них неабиякий авторитет. На світанку Дони Стебан та його люди залишили фрегат. А через два дні Сін Кольягос увійшов в оточену скелями кайонську бухту, яку, здавалося, сама природа призначила стати фортецею для тих, хто заволодів нею.